Нещодавно на факультеті історії та міжнародних відносин у ЖНУ відбулися зміни. На базі кафедр історії стародавнього світу і середніх віків та історії України було створено кафедру археології, етнології та культурології. Власне, до такої структури йшли не один рік. Такі плани були колись у засновника археологічної школи Закарпаття Едуарда Балагурі, а потім і у професора-етнолога Михайла Теводара. Однак вдалося їх реалізувати лише нещодавно. У нас яка була ідея? У нас була ідея позбутися цього старого, давнього територіального поділу історичних наук, що є там історія України, десь вона там є, а є велика історія. Ми історію України ввели в світовий контекст. Ми маємо тепер три кафедри, дуже такі гарні, потужні, такі рівноцінні. Це кафедра античності, середньовіччя та історії до модерної, історії України до модерної доби. Маємо кафедру історії модерної зарубіжної країни та Україна. І маємо кафедру нову, кафедра археології, етнології та культурології. Продемонструвати свої наукові інтереси та здобутки, перспективи аспірантських студій на кафедрі археології та культурології, а також обговорити з майбутніми аспірантами потенційні теми та напрямки досліджень, і зібралися історики. Реорганізація на роботу спеціалістів не вплинула, запевняють науковці, і діляться планами на навчальний рік. У нас буде заплановано виїзд 20 студентів, 10 наших, 10 із Польщі, в одну спільну локацію на Закарпатті цього року, де ми будемо 7-8 днів проводити дослідження спільне за участі кількох польських викладачів, науковців і кількох наших. Цього року ми ще поки що вибираємо локацію, куди ми точно йдемо. Ну, вже є кілька варіантів, ми ще просто очікуємо, яка із них нам краще підійде. Можливо, це буде Хущина, можливо, Виноградівщина. У нас є такий напрямок доволі модний зараз, потрібний. Це дослідження середньовічних церков і середньовічних замків. Ну, це так я в лапках сказав середньовічних, тому що більшість з них, те, що ми бачимо, це вже, ну, там мало пахне середньовіччям, це вже ранній новий час, так би сказати. Але там теж оце один з самих красивих етапів історії закарпатської історії. У планах кафедри, знову ж таки, планував Громадьо і відкривати лабораторію, яка почала ще формуватися Михайлом Петровичем Теводаром. Він там вже в останнє літо свого життя, він оформив весь от старий архів. Тепер нам його треба перенести на електронні носії. Вже маємо техніку забезпечену, нам університет дасть. Маємо, от вже сьогодні проговорив Павло Леньо про проєкт утворення цього музею тоталітарного минулого. Ще, кажучи, такий в основні меседжі ми розробимо концепцію цього музею. Є дуже гарні в нас база практик для археологів. Говорили на зібранні і про загальноуніверситетські зміни. Слава Богу, ми вже перейшли офіційно на стандарти європейські. У нас вже не буде кандидатів наук, у нас тепер будуть доктора філософії, тобто PhD, і ми сьогодні будемо презентувати по нашій кафедрі програму підготовки доктора філософії. Була денна форма, вечірня форма і заочна форма. Останнім часом йде мова про те, що заочна форма, вона теж буде ліквідована, що залишиться денна і вечірня форма. Тобто вечірники, в принципі, це ті ж денники, які можуть, тобто розклад для них мали би формувати трошки по-іншому. Змін чимало, однак і ентузіазму в науковців вистачає, тому не сумніваються, що плоди реорганізації будуть вже найближчим часом.